Напередодні Дня Святого Миколая до Дніпропетровського центру соціальної реабілітації для дітей-інвалідів завітало чимало гостей. Громадські активісти і підприємці привезли малюкам солодощі, фрукти і набори для дитячої творчості. А ще запросили у гості казкових персонажів, які розважали малечу. Сьогодні взагалі-то не кожна сім'я може ко Дню Святого Миколая купити своєму дитину подарунок. Всі діти повинні знати, що мрії збуваються. І коли громадські організації, політичні партії, просто люди знак приезжают к тем, кому нужнее всего помощь, это говорит о том, что наше общество выздоравливает. Для нас возрождение – это прежде всего возрождение традиции, это возрождение морали, это возрождение доброты, любви и помощи друг другу. Поэтому вот эти сегодня подарки, которые здесь в областном центре, это маленькая часть исполнения желаний их, которые они загадали к Святому Миколаю. Програма фізичної та соціальної адаптації закладу значно покращує стан здоров'я малюків, які потрапляють сюди. Декілька дітей навіть взяли участь у святковому концерті, виступали разом з вихователями. Це великий прогрес для таких дітей, тому батьки сподіваються, що центр розшириться і зможе приймати більше дітей з усієї Дніпропетровської області. В даному центрі ми отримали дуже багато позитиву, дуже багато отримали діти подарунків, багато улыбок, щасливих лиц. І, звісно, ми полагаємо великі надіжди на розширення цього центру, на підтримку властей області, міста, тому що тут дітки отримують адаптацію в соціумі, розвиття фізичне. Батьки мають можливість для спілкування. Усі підопічні центру отримали свої подарунки та солодощі і залишилися задоволеними.